Сила кохання Феріхи. Шістнадцята серія. Ти не це шукаєш? Ні, це не моє. Я тебе бачив. Ти про що? Довго ти ще будеш заперечувати? Еміре, я... Я помітив цей погляд. Я на тебе не дивилася. Ти як я. Не можеш бачити мене з іншою дівчиною, одразу ревнуєш. Феріха, навіщо все це? Скажи! А як довго ти це робитимеш? Перестань упиратися. Господи Боже, дай рабі твоїй Захарі розуму. Покажи той шлях, яким за храм має повести доньку. Захра, що ти робитимеш? Що тепер буде з донечкою? Як тепер її врятувати? Чому ти так боїшся? Чого? Ти навіть не дивишся мені у вічі. Скажи мені нарешті, як довго це все триватиме? Годі, Еміре, прошу. Я теж кажу годі. Я вже вдруге заводжу цю розмову. Це ти мене так караєш? Це урок? Феріха, я вчуся на помилках, тому годі. Так, ти правий, я йду. Звісно, йди. І забери це з собою. Привіт. Привіт. Як ти? Добре. Це для мене справжній сюрприз. Я одразу відклав усі справи. Не знала, що у тебе стільки справ. Пробач, не подумала. Дякую тобі, що так швидко прийшов. Я вже намірялася чекати. Салат. Ти, як завжди, в гарній формі. Це все через той детокс, чи як його там? Детокс, ботокс, га? Стривай, дай-но зазирнути в карі очі. Ні-ні, моя дружина через 10 років натуральна красуня. Хіба це не диво? Юнале, у мене рак. Рак грудей. Друга стадія.
Привіт, Незір. Еміре, ти чув щось про Ханде? Ні. Я дзвоню їй весь ранок, вона не відповідає. Я хвилююся. Незір, я не знаю, і мені це не цікаво. Бувай. Не вірю. Я не вірю. Не може бути. Юнале, отямся. Я тебе покликала через Еміра. Він мусить залишитися з тобою. Джан іще малий. У нього є батько і є своє життя. Але Емір і ти... Послухай. Стривай. Помовч. Я тебе дуже прошу вислухати мене. Я дуже тривожуся за Еміра. Він такий, як ти. Якщо він не зможе знайти, на кого покластися, він робитиме помилки. Що далі, то гірші. Йому потрібен той, хто допомагатиме йому, хто буде поруч. Це єдине, чого я хочу від тебе. Я маю знати, що ти не залишиш Еміра. Що мій хлопчик ніколи не буде сам. Я благаю тебе. Я маю знати, що ти захищатимеш його. Я маю знати, що ти будеш з ним. Я маю бути впевнена, що можу залишити сина з тобою. Що тобі його можна довірити. Чому ти приїхав сюди? Подумав, ми можемо випити чогось гарячого. Я і ти. Наодинці. Тоді я їду додому. Феріха. Ми заручені. Твій тато, звісно, хвилюватиметься, але... Я маю його дозвіл. Його дозвіл, але без моєї згоди. Я не думав, що це важливо. Трохи свіжого повітря. Мені сьогодні треба вчитися. Хвилин 10, попити чаю. І поговорити. Ходімо. Прошу. Дякую, вдалої торгівлі. Гарного дня. Стук-стук! А, Сехер! Можеш розміняти мені 2 ліри, бо клієнт чекає. Зараз подивлюся. Вони все роблять, щоб люди не одружувалися. Усі ці свекрухи, усі ці наречені. Приходять усі разом, щось туркотять, сперечаються, а потім йдуть собі геть. Я цього всього не розумію. Мені страшно виходити заміж.
Знаєш, зараз вони просто сваряться між собою, а що воно буде далі, про те знає лише Бог. Дякую. Боже, помагай. Стій, Сехер. А? Ти коли йдеш? Ну, коли ти виходиш з роботи і йдеш на зупинку, може, будемо ходити разом? Як тобі? Дуже дякую. Та я не щодня їжджу автобусом. Іноді Феяс, пан Феяс, підвозить під самісінький будинок. Мій патрон дуже добра людина, тому і підвозить. На. Ясно. Добре. Гарного дня. Так, бувай. Після повернення з армії я взяв кредит і відкрив свій магазин. Бог не відвернувся від нас. Ми виплатили кредит і тепер живемо на зароблене. Я все говорю, а ти мовчиш. Так. Пробач, у мене рот не закривається. Я до тебе просто не звик. Я думав, ти говоритимеш, а я слухатиму. Та ти нічого не розповідаєш. Бо немає чого. Як ми взнаємо одне одного, не спілкуючись? Я небагато розповів про себе. Забудьмо про сором'язливість і спробуймо порозумітися. Твій чай охолов. Треба замовити інший. Підійдіть, будь ласка. Боже. Феріха, а де? Обручка. Феріха? Феріха? Ні-ні, це я, Люба. Здрастуй, Реза. Здрастуй. Феріха прийде пізно. Чому це? Халіль сьогодні попросив у мене дозволу піти з нею попити чаю. Нема. Ніде нема. Як це сталося? Вона ж добре сиділа. Я її знімала, як мила руки. Могла забути. Ти її знімаєш? Феріха, ми ніколи не повинні скидати обручки. Якщо ми її не знайшли, то їдьмо вже. Ти могла загубити її в університеті. Може, її знайшов хтось. Ходімо, глянемо. Може, вже заспокоїся? Справді. Добре. Тоді не зважаємо на це. Завтра купимо нову. Мені не грошей шкода. Я все готовий тобі віддати. Але я не хочу, щоб ти ходила без обручки. Розумієш, я постійно думаю про тебе. Мене турбує, що з тобою в університеті може щось статися, хтось тебе образить. Так, Феріха.
Синку, чому ти їси без хліба? Тижня не минуло, а обручку загубила. Так не можна. Тату, так уже сталося. Феріха, це що за тонище? Вона загубилася. Халіль завтра купить нову. Не хвилюйся, буде нова обручка. Феріха. У нас вечеря. О, пан Юнал. Здравствуй. Ти сьогодні рано. Не занедужав? Тато, що не так? Просто стомився. Їсти хочеш? Ні. Буду у себе. Ти вже спати йдеш? Так. Добраніч. Це єдине, чого я хочу. Я маю знати, що ти... ніколи не залишиш Еміра самого. Що мій хлопчик не буде сам. Я маю знати, що ти захищатимеш його. Я маю знати, що ти будеш з ним. Я маю бути впевнена, що можу залишити сина з тобою. Що ти зробила з обручкою? Га? Знімаєш, як ідеш на пари, правда? Скинула, а потім загубила. А я стою тут перед тобою і допитуюся. Я постійно мучу себе питанням. Що саме я зробила не так? Коли ти щось робила не так, ти казала... Не спиняй мене, мамо. Не спиняй. Бо якщо ти мене спиниш, я матиму неприємності. Мамо, про що це ти? Думаєш, я хотіла зустрічатися з обома? Феріха, я ні про що не думаю. Ти зробила мені так боляче, що я більше ні про що не думаю. Я б так не вчинила. Ніколи. Я могла б не погодитися на це взагалі. Не дати вам зробити зі мною таке. І як же це? Утекла б? Га? Куди тобі тікати? У свій світ брехні. І надовго ти втекла б туди, Феріха? До ночі? Так. А потім? Ти знову говориш? Є що сказати? Не розумію, про що ти? Не кричи. Ти ж...
Ніколи не покохаєш Халіля. Чому ти мене питаєш? Хіба має якесь значення, чи покохаю? Я на нього працюю, ясно? Якщо хочеш розірвати заручини, скажи, щоб я встиг піти від нього. На мить я подумала, що ти дбаєш про мене. Наївна. Тобі до мене байдуже. Ти, як вони, робиш те, що вони скажуть. Не кажи так. Мені не байдуже. Просто ти глузуєш з нього, а неприємності матиму я. Скажи, які у тебе плани, щоб я знав, що мені робити. А мої плани мають значення? Я не віддавав тебе, Халілю. А що ти робив, як віддавали? Мовчки дивився. Не зли мене. Я бачив те фото в журналі. Я міг би сказати батькові, щоб не віддавав тебе. Але ти не лишила мені вибору. Феріха, хіба ти не бачиш? Ти сама в усьому винна, зрозумій. Бреши собі сам. Мені гидко це слухати. Тату? Емір? Що таке? Щось сталося? Ти не спав? Навіть не переодягнувся? Я не спав, бо... Я щойно прийшов. Уночі я ходив гуляти на двір. Зараз піду, прийму душ і все буде добре. Алло? Ти говорив з Канде? Думаю, ти знаєш, що ні. Що каже? Не говорив. Тут щось не те. Я їй дзвонила разів 100. Телефон вимкнений. Я піду до неї після пар. Незір, зрозумій, вона хоче побути сама. Хай побуде. Та що з вами всіма? Подзвонила Еміру, він каже, що йому байдуже. А ти кажеш, хай побуде сама. Звісно, я прийду до вас. Де це? Скажіть мені адресу і час. Угу. Так, так. Тільки мовчіть, тоді вони нічого не зроблять. Побачимося на мітингу. Бувайте. Що ти сказала? Де побачитися? Ти ж ідеш зі мною в бутик. Я передумала. Я піду на мітинг. Що? Який мітинг? Вуличний. Проти жорстокого поводження з тваринами. Лара, ти здуріла? Не можна йти, куди заманеться. Лара, я з тобою. Феріха, я не замовив гравіювання. Зробімо це разом у вихідні. Я не хочу чекати. Гарного дня. Ти. Будь ласка, будь обережна. Не загуби її знову. Не знімай. Мене це засмутить.
Салют. Бувай. Іду, іду. А, шерифе, заходь, заходь, будь ласка. Добрий день. Прошу. Я без попередження, просто попити з тобою чаю. Усе добре, я рада, заходь. Після заручин у нас не було часу і побалакати як слід. Так, твоя правда. Я піду поставлю чайник і склянки принесу. Відпочивай. Шерифе, як ваші справи? Хвалити Бога, у нас усе добре. А як ви? Слава Богу, теж непогано. Добре. Халіль зранку їздив у крамницю по обручку. Так, так. Дівчина загубила обручку. Так, загубила. Як це воно так? Та як? Ми ж усі люди. І вона така ж. Мабуть, скотилася десь із пальця. Обручка сиділа ідеально. Як вона могла скотитися, не уявляю. Мій Халіль просто дуже спокійний, не сердиться. Але серце матері все відчуває. Я його знаю. Хоч як він старається приховати, я бачу, що історія з обручкою дуже засмутила мого хлопчика. Дуже. Так. А правду каже, шерифе. Серце матері. Зехра, якщо вони будуть просто заручені довгий час, це буде погано як для мого сина, так і для твоєї доньки. Думаю, краще покінчити з цією справою ще до початку літа. Сьогодні я хочу познайомити вас із проектом ділового клубу. Цю нову ініціативу розроблятимуть студенти старших курсів. Це буде ваше завдання на цей семестр. Студенти молодших курсів теж будуть залучені. А ви всі, без винятку, разом зі своїми партнерами створите уявні компанії. А ваш партнер надасть оголошення. Шерифе, ви ж пам'ятаєте, ми раніше з вами домовилися, що нічого не буде, доки вона не закінчить навчання. Звісно, ми домовилися. Але не думали, що до весілля доведеться чекати так довго. Ти, як мати дівчини, ні в якому разі не мала би погоджуватися. За нашими звичаями не можна стільки чекати. Спочатку ти чомусь не заперечувала, а тепер щось сталося, і ти раптом передумала. Та що? Ми з боку нареченого, нам байдуже. Хай буде 4 роки чи навіть 15. Але я думаю про тебе, мою сваху. Для тебе це недобре. Нам що? Нам байдуже. Ми почекаємо, але можуть початися балачки, ти ж знаєш. Шерифе, ти за нас не хвилюйся. Це все зайве. І скажи Халілю, хай теж ні про що не хвилюється. Ми дотримаємо свого слова. Якщо його щось тривожить, нехай приходить. Ми ж на місці завжди. Ні-ні, не плутай сюди Халіля. Мій Халіль нічого такого не казав. Не треба Халіля засмучувати. Він до цього не причетний. Я вже піду. У тебе, мабуть, справи. Ні-ні, я вже все зробила. Ми так добре сидимо. Не йди, поп'ємо чаю. Сиди ще. У мене немає ніяких справ. Поговоримо спокійно. Не йди. Добре, добре, відпочивай. А мені треба йти обід, прибирання. Ну, добре, йди. Іди. Заходь якось іще, я буду рада. Зехра. Що? Ми з тобою матері. Хай ця розмова залишиться між нами, добре? Звісно, звісно. Ніхто і ніколи не дізнається про це. Звісно, це ж між нами. Я нікому не сказала б. Навіть чоловікові. Не хвилюйся, шерифе.
Ну все, щасти тобі. Переказую всім вітання. Бережи себе. До побачення. На все добре. Ти, шерифе, не хвилюйся за нас. Якщо ми вже даємо слово, то ми його вміємо дотримати. Можна подумати, що вона нікому нічого не розповість. За першої нагоди всі знатимуть про нашу розмову. Хто б казав? Ти Феріха Ялмаз? Так, привіт. А ти Санер? Так, я твій партнер. Дуже приємно. Коли почнемо? Приходь у клуб за годину. Я президент команди менеджерів. Приходь, вирішимо, що робити. Добре, бувай. Друже, є хвилинка? Купка людей за права тварин. Ми здатні на усе, правда? Дівчина має рацію. Що тут вдієш? Так і має бути. Ми за права тварин. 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 Ви проводите демонстрацію без дозволу. Згортайтесь. А хто дав дозвіл позбавляти життя тварин? Людей ще не було, а тварини вже заселяли землю. Не створюйте проблем, пані, я вас прошу. Ми не підемо. Кожна тварина має право на життя. А ваш обов'язок боронити не лише вулиці, а й усе живе. Браво! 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 Джевре, ви помили вікна? Помила зсередини. Я не можу помити їх інакше. Чому? Я не можу стояти на вікні. Дуже боюся висоти. Хіба ви не бачите, які вони брудні? Будь ласка, подивіться добре. Я дала собі слово, що не митиму вікна з того боку. Боюся висоти. Легкої роботи. Якщо це так легко, помий сама. Тепер у нас щотижня прибиратиме хтось новий. А що? Я шукатиму доти, доки не знайду когось хорошого. Зовні не помила вікна. Бачиш, вона боїться висоти. Так, вона справді дивна. Чому б тобі не покликати Зехру? Джансу, ти що, жартуєш? Ні, я серйозно. Якщо це через мене, то все нормально. Було б дуже добре. І я хвилююся через Феріху. Джансу, знаєш? Якщо ти так хвилюєшся, то поговори з нею, добре? Я не хочу чути ані про Зехру, ані про Феріху, не хочу. Ми не повинні перейматися ними. Добре, не питатиму. Заходь, брате. Реза, ось наша реклама. Не прогавте доставку Реза Елмаз та Вейсель Саманчу. Доставка – це наша робота, ми працюємо швидко. Що скажеш? Вейселю, тобі це не здається безглуздим? Ну, брате, це ж реклама. Треба бути ближче до клієнта. Якщо хтось побачить наш телефон, адресу і усе, що там написано, то швидко нас знайде. Дай Боже, Вейселю. Я поговорю про це з Зехрою. І тепер я нічого не робитиму без згоди Зехри. Ніякої таємної роботи в мене не буде. Баста. Так буде краще. Сьогодні ввечері я прийду,
і поговорю з Захрою про цю роботу. І ми разом вирішимо. Звісно, брате, порадьтеся. Сподіваюся, сестра зрозуміє і не заборонить цього тобі. Ти ж знаєш, як жінки на все реагують. Не хвилюйся, ми поговоримо. Так, як скажеш. Але тут гарно, правда? Захра! Ой, Боже. Слухаю. Можеш піднятися нагору, якщо маєш час. Захра, ти чуєш мене? Чую, пані Санем. Я прийду, добре. Твоєї мами немає вдома? Не змушуйте вашого гостя чекати, пані Фаріха. Я вже усе прибрала. Ваша мама скоро прийде. Я твоя мати чи ні? Чи пані Санем твоя мати? Прошу, Захра. Заходь, поговоримо. Ти? Я твій партнер. Думаю, нам з тобою не обов'язково знайомитися. Почнемо? У мене був інший партнер. Бо не було мене? Дурниці. Це більше, ніж дурниці. І що ж це? Ти не зможеш втекти. За кого ти себе маєш, а? Що це таке? Феріха, коли ти готова почати працювати? Захра, ти зможеш знову у нас працювати, як раніше? Ні, не зможу. Не зможеш? Я про те, що в мене немає вільних днів. Ну, ти не маєш приходити в ті самі дні. Ти можеш вибрати будь-який. Так, дякую, але в мене зайняті усі дні. І треба глянути розклад. Якщо знайду вільний день, прийду.
Добре, Зехра. Добре, я піду. Дякую. Гарного дня. І вам. Дивись, яка. Я вибачилась, а вона ламається. Ні, це не так. Ми колектив однодумців. Я питаю вас востаннє. Йдете з нами? Ми просто сидимо. Не створюйте проблем, юна пані. Вони усі загинули через вас. Ви убили птахів через якийсь пташиний грип. А тепер кажете, не створюйте проблем? Ходімо, ходімо. Швидше. Не відставай. Годі, Еміра. Я хочу піти звідси. Усе, пусти. І що буде? Зараз підеш, а завтра знову будеш зі мною. Тепер ми будемо працювати разом. Я тобі кажу, що мені призначили іншого партнера. А я кажу, це я. Той хлопець обрав іншу дівчину. Слухай, Емір, це смішно. Смішно? Ти думаєш, це смішно? Скажи, що ти зі мною робиш? Феріха, що ти робиш з нами? Хочеш, щоб усе стало як колись? Феріха втікає, Емір нас доганяє. А як нас дожене, знову тікає. Як раніше, більше не буде. Мустафо, як прийдеш, принеси мені чаю, добре? Мехмете, йди сюди. Що, брате? Ти в мене працюєш уже місяць. Ось на. Перша зарплата. Радий? Дякую, брате. Дякую собі. Дякую. Ти мій другий, як мене немає. Ти завжди наглядаєш за магазином. Ти дав мені надію. Повірив у мене, взяв на роботу. Я стараюся не підвести. Слава Богу. Сподіваюся, ми ще довго будемо працювати разом. Дай Боже. Я під час обіду хочу сходити на базар і купити дечого домашнього. Іди, іди. Звісно, зроби їм приємне. Добре, я буду за півгодини. Не квапся, я буду тут. Мехмете, ти куди? На обід ідеш? Ні, на базар купити дечого. Чого саме? Я обіцяв собі першу зарплату витратити на сім'ю. Ой, як гарно. А що ти купиш? У мене є молодший брат. Куплю йому рюкзак. У мене ще не закінчилася перерва. Можна я піду з тобою? Я вмію на базарі добре торгуватися. Страшенно люблю купувати, витрачати гроші. Зачекай, я зараз. Сахер! Що, пане Пояс? Куди це ти в робочий час? Перерва не скінчилася. Моєму другові треба на базар. Я допоможу йому вибирати.
Твій господар розсердився через мене? Та нічого страшного. Зайдімо в магазин за рогом. Там дуже гарні речі. Еміра, відпусти мене, я піду. Не можу. Хотів би. Але не можу. Може, вже час ставати такою, як колись? Міри, годі, скільки разів повторювати, це кінець! Кінець? Феріха, як усе почалося? Ти пам'ятаєш, як усе почалося? Я тобі нагадаю, якщо ти раптом забула. Ти робиш, що тобі заманеться! Як ти можеш? Ти не думаєш про мене! Усе має бути так, як хочеш ти! Ти стоїш тут, зачиняєш двері, цілуєш мене! Так не можна. Тобі навіть на думку не спало, правда? Навіть на думку не спало, що я тебе більше не кохаю. Я цього ніколи не забуду. Будь певна. Thank you.
А ти розумієшся на цьому. Я ні на кого не ображаюся і трохи торгуюся. О, Боже! Ми ж такі, як вони. Хіба ми не вдаємося до маленьких хитрощів? Завжди можна купити дешевше. Я пішла з тобою, щоб ти не сумував. Що ти за дівчина? Жвава, але не метушлива. Я ніколи не зустрічав таких, як ти. Справді? Звісно. Ти наче пташка. Наче пташка. Так, курочка. А ще ти трохи нагадуєш цуценя. Почухай спинку, бо вкушу тебе. Кусь-кусь-кусь-кусь. Ой, я тут базікую, а перерва давно вже скінчилася. Все, бувай. Ой, біда, нічого не бачу. Чому? Що? О. О, справді нічого не бачу. О. Це ти, Реза? Заходь, заходь. З поверненням. Так, це я прийшов. Здрасте. Ой. Що з тобою таке? Що з одягом? Ой-ой-ой, що це таке? Що за біда? Дай спершу помию руки. Добре. А потім поговоримо. Так, так, добре. Так не годиться. Треба буде почистити куртку. Що це? Транспортна компанія Ризи Ілмаза та Вейселя Сабанчу. Боже! Риза! Що ти напоїв? Ти повірив йому і зробив таке? Заради Бога, скажи щось! Скажи, що ти пожартував, що нічого такого не буде, що ти не погодився! Як ти можеш довіряти цьому чоловікові? Риза! Захра, ти сама чуєш, що ти говориш? Твої очі бачать? Твої вуха чують? Що це таке? Як ти можеш працювати з цим чоловіком? Де ти взяв гроші? Риза, як ти так міг? Як ти міг взяти позику в банку? Ми більше не маємо землі, щоб її продати. О, Боже, як ти платитимеш? Якщо ти не заплатиш, тебе посадять у тюрму. Боже, дай сил терпіти. Дай мені сил. Ти мене ні про що не спитав. Як ти можеш вірити цьому чоловікові? Риза, ти... Я мушу питати дозволу. Я не можу сам вирішувати. Ми робимо бізнес. Ти уявляєш, що це таке? Риза, що тобі сказати? Що мені тобі сказати? Скажи щасти вам. Бог вам у поміч. Чи ти геть не віриш своєму чоловікові? Думаєш, я почав цей бізнес просто так? Я це зробив, щоб покрити борг нашого сина. Я спочатку думав, що зароблю грошей на таксі та сплачу борг. З'ясувалося, що треба ще й оплатити заручини. Ти знаєш, скільки ми мусимо віддати за машину? Знаєш? Скільки років нам платити? Риза, як ти можеш вірити цьому чоловікові? Як ти можеш взяти цього чоловіка у партнери? Ти навіть не спитав мене! Ти не спитав мене, Риза! Якби я спитав, що ти сказала б, га? Ти б сказала, що я вже занадто старий для таких справ. Ти не поважаєш мене, це правда. Скажи це мені у вічі. Ах, Риза, ах, Риза. Ми не сплатимо борг варенням, яке ти вариш ночами. Ти теж утомилася. Як ти варитимеш своє варення, якщо ти ще й у квартирах прибираєш? Ще й одну покинула. Прибираєш лише у трьох. Чи можу я покрити такий борг своєю зарплатою і твоїми трьома квартирами? От, значить, як цей брехунок крутив тебе, а?
Це ж його слова, правда? Ахриза, Ахриза, у що ти повірив? Про що ти думав, коли слухав його? У себе я повірив, Зехра. У себе. Будьте проклятий, Вейселю. Клятий крутій. Мучитель. Господи, благаю, допоможи нам. За нами правда. І ми ж не постраждали. Ми маємо захищати тварин, бо як довго ж це триватиме? У природі треба підтримувати баланс. Я тобі вдома покажу баланс у природі. Ходімо. Який ти уважний, синку. Дуже гарний колір. Дякую. Носи на здоров'я. Дякую. Мехмете, гарне портмоне. Хай твій гаманець завжди буде повним грошей. Тату, я на це сподіваюся. Дай Боже, дай Боже. Періха. А це тобі. Це просто ручка. Будеш брати її з собою на пари. Дуже гарно. Що тобі, брат, купив? Рюкзак? А ну, дай я покладу їх туди. Дай, дай, дай мені. Ідіть усі сюди. Я маю вам дещо сказати. Омер, іди. Тато кличе вечеряти. Швидше, поклади їх у рюкзак. Іди. Сідай. Ми, я і Вейсель, відкрили бізнес. Транспортну компанію. Тату, чому раптом? Це моя ідея. Ну, вітаю. Успіхів. Дякую. Вітаю, тато. Дякую, доню. Ну, ми вже нарешті їсти. Як твої тренування? Добре. Завтра ми з Ларою йдемо на фітнес. Ми ходимо двічі на тиждень. Поки що. Дарма ви не купили абонемент у зал нашого готелю. Я думаю, у тому центрі є щось цікавіше. Не зважай на це. Цікавого я там нічого не бачила. Смачного. Мені приємно бачити тебе щасливою. Тепер, як ми усі щасливі, у мене пропозиція. Ходімо кудись удвох. Сьогодні відкриття нічного клубу. Я хочу побачити. Я б теж хотів, та мушу повернутися в готель. Опівночі приїдуть дуже важливі гості. Я не заспокоюся, доки не перевірю все. То тепер ти працюватимеш ночами? У будь-який інший вечір я можу. Добраніч.
все має бути так, як ти хочеш, правда? Тобі навіть на думку не спало, що я тебе більше не кохаю. Еміра, годі! Скільки разів повторювати, це кінець! Кінець? Феріха, як усе почалося? Ти пам'ятаєш, як усе почалося? Я тобі нагадаю, якщо ти раптом забула. Мамо, чого тобі? Я хочу поговорити. Я хочу поговорити, як раніше. Побути з тобою. Ти засмучена через батьків бізнес, я знаю. Ти розповіла б мені раніше, але ти не говориш зі мною. Не сумуй. Я з тобою. Я брехуха, але я твоя донька.
Ох, Лара. Ми йдемо на тренування тоді, коли його там немає. Даруй, але я поки що не попередила у школі, щоб мій розклад узгодили з розкладом Еміра Сарафоглу. Омере, привіт. Привіт. Привіт, Омере. Це мені брат купив. Який гарний. У твого брата є смак. Стривай, розстібнувся. Що за біда? Не застібається. Та це просто у мене дуже великий пенал. Ніяк не можу. До побачення, Лара. Бувай. У тебе новий друг? Так. А от дехто не вміє їх заводити. Як стосунки з Джансу? Ми дуже стараємося. Щодня якісь нові проблеми, але ми боремося з ними. Ти стомилася. От слухай, зараз розповім таке, що тебе потішить. До нас приїхав гість із-за кордону. Ми надумали подихати свіжим повітрям і повезли його на пристань. Вгадай, кого я там зустріла? Кого? Левента Бозбейлі. А, Левента? Не може бути! Так, його. Уяви, він тепер працює на яхті. Повір, для мене це не менша несподіванка. Працює на яхті? Не знаю, мабуть, щось таке. У нього весь одяг був у мастилі. Коли я спитала, Левенте, що ти робиш у Стамбулі? Він глянув на мене і сказав, що працює. А знаєш, Люба, це не дивно. Левент, він завжди чимось виділявся. Я, звісно, не знаю його так добре, як ти, але якщо я правильно пам'ятаю, він трохи молодший за тебе. Звісно, так. Років на 4-5. В Ізмірі наші родини дуже дружили. Якби він тоді не втік, я б навіть могла стати його сестрою. Нічого не знаю про це. А він вродливий. Видно, що харизматичний чоловік. Коли ми говорили, він дивився мені просто у вічі. Дивина, я не знала, що він молодший від тебе на 5 років. Якби я знала, то не дотримала слова. Ну все, мені вже час іти. Тепер ваша з Халдуном черга приїхати до нас. Ми щось приготували б. А Халдун, він на ці вихідні повернеться, і ми з ним поговоримо. Звісно. Гюляй, а на якій це пристані? Хочу поїхати, зробити сюрприз. Я не можу в це повірити. У мене в цьому проєкті поганенький партнер, аж зло бере. Тобі з партнером пощастило. Це ж треба. Твій партнер, сам президент клубу. Ні, це Емір. Що? Він домовився з тим хлопцем помінятися. Раніше я сказала б, як романтично. Це ти про що? Ну ви ж розійшлися, тому яка романтика? Що ти робитимеш? Працюватимеш з ним? Я не зможу. Коли він поруч, ми наче самі у всьому світі. А тепер і так складно. Мені важко зосередитись на чомусь іншому поруч із ним. Феріха. Нічого. Ми не будемо працювати разом. Я попрошу того хлопця помінятися з ним знову. Добре. Ходімо. Еміра немає. Отже, тобі немає сенсу тут лишатися. Добре, тоді бувай. Я потренуюся з кулями. Та ні. А я краще залишуся. Або тут, або, може, в студії танцю. Там порожньо.
Що означає, я з тобою не працюватиму? Мені подобається моя партнерка. О, Боже! Це Емір тебе злякав, так? Я не втручаюсь у ваші справи. Та ні. Вона точно поїхала? Я не розумію, куди це раптом. Не знаю. Я зранку їй дзвонила, вона не відповіла. Я поїхала до неї додому. Служниця сказала, що вона зібрала сумку і поїхала. Що, сама? Так, геть сама. Тоді запитай її маму. Я дзвонила, але марно. Ну, як воно? Добре. Бачила когось? Ловлю. Усе добре? Будьте обережні. Ти бачила? Впіймав. Джансу, це неймовірно. Як ти? Ти навмисне впала, так? Він мене торкнувся. Як ти, дівчинко? Дещо ніколи не змінюється. А ти теж не змінилася. Ти заміжня? Що тут скажеш? Мене все влаштовує. То ти працюєш на яхті? Довго будеш тут? Доти, доки зможу тут бути. А потім я... Ну, а потім поїдеш, куди тебе закине вітер. Ходімо. Прошу до мене. А куди це? Винайняв житло? А у мене дуже мало часу. Я просто прийшла переконатися, чи це ти, чи гуляй привиділась. Сане, мій дім... Зараз просто перед тобою. Що? Здравствуй, Зехра. Здравствуйте. Смачного, пані Джанан. Дякую.
Ханде не прокинулися? Розбуди. Я скочила. Пані, Ханде немає. Он воно що? Рано вона пішла. Ханде не ночувала вдома. Пішла вчора з валізою. Куди? Пішла і не сказала мені? Принеси мені, будь ласка, телефон, я їй подзвоню. Пані Ханде не взяла телефону. Сказала, сама подзвонить. Як це не взяла телефону? Куди вона пішла? Тітка Джанан дзвонить. Що їй треба? Слухаю, тітко Джанан. Алло? Еміре, як ти? Добре. Скажи, Ханде з тобою? Ні, я на парах, її тут немає. А ти часом не знаєш, куди вона пішла? Не знаю. А що з нею? Вона зібрала речі і пішла. До того ж не взяла телефон. Еміре, що коїться? Якщо ти хоч щось знаєш, будь ласка, скажи. Ханде без телефону нікуди не ходить. Навіть у ванну. Ні, тітко, нічого не знаю. Добре, подзвоню Кораю. Корай зараз поруч зі мною. Він теж нічого не знає. Що таке? Добре, тітко Джанан, звісна річ, вона повернеться. До побачення. Що там таке? Ханде зникла. Пані просить щось від голови. Голова болить? Так. Дівчини немає близько 2 днів, а вона лише зараз помітила. Немає вдома 2 дні. А вона помітила лише тепер і почала дзвонити друзям, родичам. І хто її розбере? Могла б спитати, чи була вона вдома сьогодні. У них тут усе не так, як у нормальних людей. О, Боже, насправді лише дівчина знає, що з нею коїться. Може, це тому і сталося? Що поряд з нею немає когось, хто б її приголубив, обняв. Зехра, іди. Добре. Що значить, кудись пішла? Чому ти не сказала нам? Даруйте, що не сказала. Я дзвонила Еміру. Він поклав слухавку. Я спитала тебе, ти відповів, що не знаєш. Наче вас взагалі це хвилювало. Я з нею не розмовляю. Куди вона могла піти? Я здурію. Мабуть, дізналася щось погане. Останніми днями їй було зле. 2 дні. Якби вона вас зараз бачила, заплакала б. Що ти сказав тому хлопцеві? Ти йому погрожував? Він боїться зі мною говорити. Феріха, чого тобі? Чого мені? Не хочу зі мною працювати? То не працюй. Тобто як це не працює? Я хочу отримати бали. Ну і? І що означає ну і? Ти дивишся мені у вічі і кажеш ну і? А що? Не подобається, коли я дивлюся тобі у вічі. Я вже звик. І ти звикнеш. Якщо ти хочеш почати працювати, чекаю через півгодини.
А як не хочеш, працюй сама. Гарний дім. Отже, ти живеш у домі, який збудував сам. А Гюляй подумала, що ти простий робітник. Просто була проблема з двигуном. І я його лагодив. А Гюляй прийшла і спитала, що я роблю. Я їй відповів і все. Левент не змінився. Його не хвилює, що кажуть люди. І це всіх приваблює. Не перебільшуй. Ти мене погано знаєш. Чого ж? У 20 років ти був таким же, як зараз? Точно. А ти завжди дивилася мені у вічі. І постійно тікала. А стривай. Що ти завжди казав? Якщо знайду ту, що не ховатиме очей від мого погляду... То одружуся з нею. Добре. Якщо вона тобі подзвонить, відразу повідом мені. Вона не взяла телефон. Я сердита на неї. Добре. Бувай. Пані Джанан, я вже прибрала. Будь ласка. Дякую. Наша нова прибиральниця прийде наступного тижня. Треба буде допомогти їй тут розібратися в усьому, поки вона звикатиме до роботи. Добре? Добре. До побачення. Ось так, мінус іще одна квартира. Телефон запрацював. О, дуже добре. Хвалити Бога. Добре, але... роботи багато. Ми впораємося з усім. Ми самі не впораємося. На вихідні приїдуть Халіль з Мехметом і допоможуть нам тут усе закінчити. Добре, Риза. Так тримати. Працюй. Я вже й забула, як ніяково мені сидіти біля тебе. Ти справді якось дивно впливаєш на людей. Я страшенно сумував. Ну, мені вже пора йти. Але ти все пропустиш. Я заміжня, і в мене двоє дітей. Ти навіть не уявляєш, що я пропущу. Двоє? У чоловіка є донька від першого шлюбу. Тобто, двоє людей, помилившись, вирішили помилитися вдруге? Ти ж проти шлюбу. І завжди знаєш, чого хочеш. Знаю, чого хочу, бо чоловік. Була рада бачити. Тоді наступного разу не пропусти захід сонця. Не знаю, чи зможу прийти ще раз. На мені дім, діти. Захід сонця, Люба. Іди. Я прийшла. Почнімо. Так. Ти не проти керувати бізнесом? Я думаю, найкраще для нас – це оздоровчий центр.
Це нудно. А для мене нудний ти. Думаю, що ти, певно, хочеш клуб. А у тебе і так клуб є. Тому не годиться. Добре. Я подумаю. Це має бути щось цікаве усім. Приміром, ресторан чи кінотеатр. Реза, це марно. Ми не впораємося без жінок. І моя не подужує така сама. Стільки роботи. Так, справді. Треба знайти когось для прибирання. А, Захра прийшла. Ласкаво просимо, проходь. Ми тобі дуже раді. Прошу. Вітаю. Дякую. Дякую. Дасть Бог, усе буде добре. Реза, то це тут? Так, це отут. Коли ми сюди прийшли, тут усе було ще гірше. Але ми вже трохи прибрали. Я бачу, ви вдвох уже багато чого встигли зробити тут. Так, але ще більше не зроблено. Але з Божою поміччю ми тут незабаром усе гарненько впорядкуємо. Вейселю, не потякай, я краще принеси відро води. Звісно, вже несу. Домовилися, будемо робити ферму. Ти справді хочеш зробити ферму? Навіть у моєї мами на Фейсбуку є ферма. Так. Добре. Що ж... Пропонуй ти. Нескладне і цікаве. Дуже просте. Ми вже вкотре ходимо по колу. Для тебе це просто, аби чимось керувати. Але я хочу щось інше. Може, поговоримо з викладачем і зробимо окремі проєкти? Дуже просте, це лунапарк. Лунапарк? Точно. Супер! Стривай, дай подумати. Ми можемо зробити особливий лунопарк. Приміром, щось таке, про що ніхто не чув. Якісь нові знахідки. Хай буде балерина, навколо неї усе і закрутиться. От і добре. Я подумаю над цим. Усе. Бувай. Бувай. Це гра. Сідай вже. Ти ж стомилася. То це значить отут. Тут, Захра, тут. Це те місце, де ми будемо працювати. Дякую, Захра. Тепер тут дуже чисто, дуже. Вейселю, хай Господь вам дасть розуму і чесності. Щоб у вас усе тепер було за законом. Дякую, сестра. Випий з нами чаю. Ні-ні-ні, я піду додому. Там нікого немає. Дякую, дай тобі Бог. Я через півгодини теж піду вже. Добре, добре, Реза. Хай тепер усе буде добре. Хай вам Бог помагає. До побачення. Нам її Бог послав. Усе прибрала, певно, дуже стомилася.
Феріха, у тебе є завтра вільна пара? Є, звісно. Це добре. Завтра попрацюємо над проектом. Поїдемо разом. Куди це? Як куди? Ти хіба не знаєш, що таке дослідження? Треба знати, що потрібно людям. Добре, до завтра. Про що ви з ним говорили? З ким? Ми працюємо разом над одним проєктом. Яким це? Це у нас таке завдання на двох. Завдання? Таке, як домашня робота? Поговоримо про це в машині. Феріха, мене це дуже нервує. Що саме? Те, що ти робиш домашні завдання з цим хлопцем. Вибач, я тебе не розумію. Феріха, ти вже заручена. Ти маєш знати, як поводитися з хлопцями в університеті. Зрозуміло. І чого ти від мене хочеш? Хочу, щоб ти поводилася як заручена дівчина і відповідала за свої вчинки. Ти більше з ним не говоритимеш. Що це таке? Чому це ти втручаєшся в мої університетські справи? На парах... З мене годі. Я сама поїду. Дядьку, помагай вам Бог. Дякую. Я чув, що тебе затримали через тварин. Мені дуже шкода. Так, я люблю тварин. А ті, хто цього не розуміє, погані люди. Через них багато бід. Доню, нам важко прогодувати людей. А ти кажеш дбати про тварин. Хіба одне виключає інше? Ми мусимо робити і те одночасно. Прошу, не треба сперечатися. Як знаєш, дочко, як знаєш. Уже глибока ніч. Де ти була? Я тобі вже сказала. Я нічого не... Феріха, відчини двері. Набридло. Як довго це триватиме? Тебе сам... Лара? Омер удома? Він тут. Омере? Омере? Ти що, десь нашкодив, що сусіди про тебе питають? Що тут таке? Щасливої дороги. І піду, якщо ти мені не віриш. Це ти, Лара? Глянь, чи тобі сподобається. Дуже гарний. Він дуже пасує до рюкзака, який тобі брат подарував. Подякуй, синку. Дякую. Будь ласка.
Кораю? Як ти? Ханде немає. Нема ніде. Я скрізь шукав. Її ніде немає. Заспокойся. Я не можу заспокоїтися. Не можу, ясно? Як же так вийшло? Що тобі байдуже? Скажи мені відверто, як другу. Мені це байдуже. Кораю, ти знаєш, що мені не байдуже. Знаєш? Про кого ми зараз говоримо? Про кого ми говоримо? А? Про Ханде. Дівчину, з якою ми разом росли. З якою плакали. Сміялися. Ділили все. Ми з нею стільки пережили. Такого не було ні з ким більше. Навіть із Фаріхою не було. Правда? До Фаріхи такого не було. Бо її не було. Кораю? Нема Корая! Нема вже Корая! Була Ханде, був і Корай! А немає Ханде, то немає й Корая. Все, нема. Бувай. Халіль. Від моїх думок про тебе навіть темні ночі мали б ставати сонячними. Це було схоже на фільм. Він упіймав мене і дивився мені у вічі. Я в це не можу повірити. Я майже сиділа у нього на колінах. Тепер ти не покинеш фітнес-центр? Він справді такий гарний, найкращий. Але він не зовсім такий, як на фотографії. У житті він інший. Просто чарівний. Джансу, я розумію твій захват. Але ж у тебе заняття. Піди, спробуй трохи підготуватися. Я так і закохана. Джансу? О, добре. Я знаю, ти вважаєш, що він мені лише подобається, і думаєш, я божевільна. Я теж так думала, але сьогодні я нарешті побачила його зблизька і закохалася у нього. І це неймовірно. Дівчата, що тут таке? Нічого, просто балакаємо. Джансу дуже збентежена після відвідин фітнес-центру. Так. Спорт – це моє життя. Ей, жива реклама. Доброго ранку. Як там наша реклама? Знайшла клієнтів для моєї мами? Люди, звісно, питають, але я не знаю, чи цього досить. Не переймайся. На це потрібен час. Тобі усе це дуже личить. Дякую. Па-па. Бувай.
Фаріха, ти не відповіла на СМС. Не придумала як. Я забув, що ти говорила. І ти забудь, що я казав. Я не хотів, щоб ти розмовляла з тим хлопцем. Ми будемо зустрічатися. Ти зробиш крок назустріч мені, а я назустріч тобі. Я пропонував тобі почати все спочатку. Пам'ятаєш? Я пропонував тобі втекти разом. Не хочу згадувати. Якщо я заблокую двері, натисну на газ. Що тоді? Як ти мене спиниш? Не починай. Не бійся. Я не забув, що ти не кохаєш мене. Еміра, зупини. Та не бійся. Еміра, зупини, прошу. Ми не можемо робити разом навіть цього проєкту. Я з тобою не працюватиму. Слухаю. Емір? Ханде? Ханде, де ти? Емір, мені погано. Приїдь, забери мене. Я тут. На віллі. Емір. Ти тут.
Еміре, ти прийшов. Ходімо. Слухай, твоя мама, Корай, усі хочуть знати, де ти. Ходімо. Хочуть знати. А ти що, не хвилювався? Ханде, ходімо. Знаєш, я нікому не потрібна. Кораю, мамі, Незір. Еміре. Я подзвонила тобі. Еміре, я подзвонила тобі. Добре, Ханде. Потім поговоримо про це дорогою. Ходімо. Добре. Я тільки зберу речі. Ти п'яна, дай мені ключі, я поведу. Мою машину потім заберуть. Ходімо. Їдьмо. Еміре, ти мені пробачив? Ханде, не зараз, поговоримо потім. Я ненавиджу Феріху. Я так більше не можу. Вона приваблює тебе тим, що вона невинна. Інакше, не така, як ми. Я була п'яна, я не тямила, що роблю. Я побачила їх разом і подумала, що між ними щось є. Ти не можеш мене звинувачувати. Зрозумій мене, Еміре. Я найняла папараці, щоб їх сфотографували, і ти це побачив. Що? Це ти? Ти зробила ті фотографії? Еміре. Корай пробачив мені. Чому ти не можеш пробачити? Ханде, я не вірю. Ти навіть до цього причетна? Еміре, прошу тебе, пробач мені. Я благаю тебе, пробач мені. Будь ласка, прошу, Еміре.
У Стамбул надійшла тривожна звістка. Золотий хлопчик Емір Сарафоглу, син відомого бізнесмена Юнала Сарафоглу та його подружка Ханде Кузгун потрапили в аварію. Ми поки що не маємо жодних подробиць цієї катастрофи. Відомо лише, що зараз обоє потерпілих у тяжкому стані. Життя Еміра Сарафоглу та його подруги в небезпеці. Çocuk yanım bile sarıp sarmala kilidini...